Зараз дещо цікаве про школу. Друзі, виявляється, що навчальний рік може розпочинатися у різні пори року. Так, 1 вересня завжди йдуть до школи діти Америки та Європи. Це учні 123 країн. 1 січня навчальний рік починається в 43 країнах. У 16 країнах він починається в березні, а в 10 – у серпні. В Японії навчальний рік триває з 1 квітня по 1 березня. Там діти відпочивають лише один місяць. Також один місяць відпочивають учні в Індонезії у січні та в Індії у квітні. В деяких країнах канікули тривають 2 місяці, а є і такі, де учні відпочивають аж 4 місяці. Уявляєте? Ще цікаво міти, що у різних країнах по-різному оцінюють знання учнів. Так, якщо у Росії, Угорщині та Югославії п'ятірка – це найвища оцінка, а одиниця – це не нижча, то в Чехії все навпаки. У школах Голландії та Румунії ставлять оцінки від 1 до 10, а у Франції – від 1 до 20. І ще хочу вам повідомити, що у столиці Австралії, Сідней, відкрита перша в світі школа англійської мови для папуг та інших птахів, які говорять. Там їх навчать вимовляти вітання, жарти і навіть вірші. Ось так, друзі! Привет, меня зовут Аня Шустрова, мне 14 лет. А меня зовут Маша Прокопенкова, мне 11 лет. Мы занимаемся в образцовой танцевальной цирковой студии «Надежда». За те полгода, которые я занимаюсь в цирковой студии, я очень многому научилась. Например, перевороты, стойки на руках, маховые. И стремлюсь научиться еще очень многим акробатическим прыжкам. Ну, а я уже занимаюсь достаточно много лет, 8 лет. Я научилась делать перевороты, маховые, фляки. И пытаюсь дальше себя совершенствовать и учиться дальше. А хоть наш дуэт еще совсем юный, ему всего 3 месяца, мы успели удачно выступить в Трусковце и несколько раз в Харькове. У нас коллектив очень добрый, хороший, веселый. Особенно наши мальчики, они веселые и всегда придумывают разные шутки. И иногда даже смеются над нами, девочками, но мы не обижаемся, потому что мы их очень любим. Мы любим нашу цирковую студию за то, что они всегда уютно, тебе всегда помогут, поддержат и идут тебя в обиду. Мы любим цирк, потому что в цирке очень интересно, так как в цирке очень много разных направлений, и каждый может выбрать то, что ему нравится. Я надеюсь, что в будущем мы с Машей нашу пару будем совершенствовать все больше, и
мы будем ездить, выступать куда-нибудь за границу дальше и путешествовать по миру. Thank you.
опять поспешил Индиго. Отец учил тебя, брата и друга в беде не оставлять. Не послушался ты, брата потерял. Зайчье сердце у тебя. Иди, сын мой, иди брата искать. Из-за твоего страха попал он в беду, только смелостью спасешь его. Без Саламдии не возвращайся. Моего брата, Саламдигу. Нет, не видал я твоего брата.